ви сказали грандіозну тезу, що ЦВК сьогодні представляє ті партії, яких вже немає в парламенті. Але чи повинно ЦВК представляти ті партії, які є в парламенті? Ну, закон на мою думку, говорить. Ні. Якраз на 7 років для того, щоб для бути чого віддаленими. Робили раз 7 років, дякую. Так. Для того, щоб з кожним новим парламентом кожні фракції під себе не робили членів ЦВК. Для чого це зараз робиться так моментально? Дозвольте я припускатиму, що в турборежимі вже післязавтра нам скажуть, а давайте місцеві вибори зробимо ще швидше. Давайте все будемо перефарбовувати в якийсь певний колір і робити їх достроковими. Фракція «Голос» в першу чергу не підтримує оцей квотний розподіл партійний, тому що ЦВК – це державна інституція. Це один з каменів держави, який не може бути. Тому що, якщо ми говорили про заангажованість, і прочитайте мотиваційну частину президента Зеленського, я з нею погоджуюсь. Було дуже багато застережень до роботи ЦВК. Але давайте порівняємо з попередніми виборами. Давайте подивимося звіти моніторингових організацій міжнародних і неурядових наших, які оцінили ці вибори як високо. Супердемократичні. Так. Якщо ми зараз, ключовий пункт, не змінимо правила гри для ЦВК, але персональний склад, що зараз так швидко хочемо зробити, то наступний склад ЦВК буде так само заангажований, тільки під інші політичні сили. Він буде сили. Прислуховуватись буде, до інших сил. Буде також програвати в судах справи на виборах місцевих. І вже ми будемо закидати, правильно, їм. Тому що правила гри не змінилось. Тому питання імпічменту, питання ЦВК, це точно не ті питання, які можна в турборежим закидати, за 2 дні приймати і на третій день змінювати повністю.